Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Слова цієї патріотичної пісні нині лунають звідусіль. Завдяки львівським школяркам ім'я провідника українських націоналістів знову у всіх на вустах. Багатьох із піснею «Батько наш Бандера» познайомили саме ці львівські школярки. Перша на камеру заспівали хітову композицію на уроці історії. У медіа майже одразу ж почала ширитись інформація, що вчителька українофобка. А діти, мовляв, заспівали на противагу їй. І це стало знахідкою для пропагандистських російських медіа. Коли поїдемо на Україну? Коли ми поїдемо на Україну, ми будемо розуміти, чого нам там чекати. Ми, навіть якщо залагодимо швидко, ми все одно мусимо розуміти, що хтось може нас десь за кутом чекати. А наші діти, яким зараз по 7, 8, 10 років, вони ж ростуть в мирі, вони не знають, що таке нацизм. Натомість дівчата у проєкті «Говорить Великий Львів» розповіли, що про діяльність Бандери дізнались саме від вчительки історії, а не як це трактували російські ЗМІ. На уроках історії розповідали нам про діяльність саме цих діячів і їхню національну позицію щодо незалежності і самостійної ідеї України. Як би це іронічно не звучало, але саме на цьому уроці, на якому було зазняте це відео, ми якраз і дізналися про діяльність Романа Шухевича, Степана Бандери, ОУН та УПА. Композиція не нова, а відроджена священниками, які тоді були ще семінаристами та приїхали до садиби Бандери, де й заспівали на відео. Україна, мати, ми за Україну підемо воювати. Та популярності воно так і не набуло. Натомість мережею та російськими ЗМІ розлетівся ось цей відеозапис уже за застіллям. Його виклала дружина священника, в якої семінаристи гостювали. Це було ще рік тому, втім розголосу хід набув саме зараз. Саме зараз, вже коли набуло такої всеукраїнської популярності, ми раді з того, що пісня ця взагалі лягла у серця багатьох українців. Бо, власне, це ми і мали на меті, щоб популяризувати цю повстанську пісню. Мережа TikTok, яка дала нове дихання пісні, надихнула й самого отця. Він туди також зареєструвався та виклав ним вже заспівану пісню, але каже, відео заблокували через порушення авторських прав. Втім, священника це ніяк не засмутило. Популярності хочу не я хочу популярності пісні. І пісня і без моєї присутності у тіктоці стала популярною. Авторка проєкту «Ген українців» на телеканалі НТА, мовознавиця та політикиня Ірина Феріон певна, ідею служіння своїй нації неможливо знищити, бо вона живе в серцях кожного та чекає того періоду, аби вийти на поверхню. Саме це і сталося зараз. Степан Бандера в 1933 році, щоби колись сформувати легіони Української повстанської армії, ішов саме до підлітків. А тепер підлітки прийшли до нього. І для цього треба було, ну так, рочків 100, щоб нарешті ефект Бандери вибухнув саме в такому підлітковому середовищі. Про важливість пізнавати Бандеру говорить і історик Іван Хома. Каже, Степан Бандера в молоді роки завжди відстоював українську ідеологію та залучав до цього молодь, а рівнявся на Євгена Коновальця та інших націоналістів. Степан Бандера, сумнівно вашу, розумів, що треба готувати наступні покоління. Тому акцент уваги на виховання молоді він завжди був актуальний, необхідний. Бо є покоління, та борців рано чи пізно знову ж таки треба виховати своє нове покоління. Тому сумніву нема, що сьогодні Степан Бандера дуже популярний, в тому числі і серед молоді. Слова пісні «Ми за Україну підемо воювати» не залишили байдужими й майбутніх захисників. Свій ролик уже готують хлопці із Львівського ліцею імені Героїв Крут. Тут розповідають, що національно-патріотичне виховання є однією з головних течій навчання у закладі. Та й самі майбутні офіцери до пісні підійшли обдумано, навіть змінивши слова. Річ ще в тім, що вони співають «Ми за Україну не просто будемо воювати», а оскільки вони майбутні військові, майбутні офіцери, вони будуть співати, вони співають «Ми за Україну вчимося воювати». Тобто таке більш усвідомлене пережиття слів цієї пісні. Припала пісня до душі і звичайним львів'янам, вони вже з легкістю її впізнають з перших слів.
класно, супер, що знають історію України, що знають, що є така пісня. І взагалі тішусь, горжусь, що наші діти таке взагалі підтримують. Молодь ту пісню співає, я бачу по телевізору, багато співають цієї пісні. Ну, думаю, добре роблять, що співають. А чому? Ну, хоч Україну згадують. Чи є в ній якась привабливість в тому плані, особливо для львів'ян, як одного з найпатріотичніших міст України, тому я вважаю, загалом нічого поганого в ній немає. Долетів український хіт і до Верховної Ради. Його у сесійній залі виконала фракція «Європейська солідарність», підтримавши молодіжний флешмоб. Народна депутатка Софія Федина каже, це новий тренд на українську пісню, яка ще й до того бентежить росіян. Втім, попри мільйонне звучання, не вірить, що при сьогоднішньому парламенті Степанові Бандері зможуть повернути звання Героя України. Для більшості українців, які сьогодні борються за українську державність, Бандера і так є героєм. Це перше. Друге, щоб ми мали офіційне позиціонування щодо Бандера Героя України, треба розуміти, що має бути та влада, яка готова за це проголосувати і готова захистити свій голос. Тому що я пам'ятаю, коли Віктор Ющенко давав героя і Шухевичу, і Бандері, а потім всякі суди брали це все, оскаржували. А теперішня влада, вона не має цієї позиції, вона не має розуміння важливості саме таких постатей для розбудови сильної самодостатньої України. Свій флешмоб запустили і громади Львівщини, які одна одній передають естафету з побажанням записати композицію. Олег Янко, Іван Мазуренко та Віталій Дмитарко. Підсумки наживо. Телеканал НТА. Головні новини Західної України. Підсумки наживо. Усе, що потрібно знати про події тижня, про політичне закулісся, економічні прогнози, журналістські експерименти та резонансні гості. Особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА. Щоп'ятниці о 19:00.